тоже вроде як все так нормально. У нас сьогодні з вами буде відео про ваші прекрасні імена. Про ваші прекрасні імена, які ви писали під прошлим відео з іменами із дістина. Все виписала, получилось дуже багато імен, хочу вам сказати. Поэтому я розділю, наверное, на дві части це відео, сніму прямо зараз. От сьогодні прямо це ще сніму. І сніму зразу следующую часть і випустю їх підряд, щоб нікому не було обідно. Так що, якщо ви писали своє ім'я і сьогодні ви його не почули, то почуйте завтра. Я вам обіцяю. Колись, коли буде мільйон коментарів під моїм відео з іменами, буду, мабуть, вибирати імена, які самі знаєте, коментарі, які залайкані. Залайкані. Бо вони будуть там десь вверху, в топі, да? І якщо люди лайкають, значить це їхнє ім'я. Їхнє, да? Ім'я. Ну це так, плани на майбутнє. Ну що, сідайте поудобні. Хто не почув своє ім'я, вообще, ви його навіть не писали, пишіть в коментарі. Буду знімати наступні відео вже для вас. Розпочинаємо. Я
Алена, но типа Лена, а мы на ней Алена, но
мамина. Папа Алина. Бабушка Алина. Алинчик. Алинчик, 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 Алинчик. Може, ви просто такі, як це сказати, довго живете, дуже молоді, такі красиві, що бабушок ще якось немає. Алінчик, ви всі такі молоді, красиві, що на вас бабушка невозможно сказати. Все ж може бути. Аліночка, Алінка, Алінка, Малінка, Алінка, Малінка, Алінка, Малінка, Алінка, Малінка, Алінка, Малінка, Алінка, Малінка, Алінка, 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 хоч волос нема, бо я боюсь до них прикасаться. Зразу отпадають. Алінка, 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 як листя на деревах зараз, так. Дотронеся до дерева і все осипалось, от і я таке. Зараз прям ось сяду і сніму, не переживайте.